Українська влада обіцяє побудувати сучасну інфраструктуру для наших спортсменів. Програму її розвитку вже у вересні представлять Міжнародному олімпійському комітету. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з призерами Олімпіади в Токіо. Глава держави подякував спортсменам за медалі, які вони вибороли на Олімпійських іграх. Нагадаю, їх було на 8 більше, ніж на попередніх іграх, хоча українці їздили меншою делегацією. І наголосив, держава посилить увагу на розвиток спорту в Україні. Буде створена інфраструктура, які позаздрять навіть за кордоном. Крім того, будуть створені умови, аби в країну повернулися імениті тренери. А міністр спорту Вадим Гуцайт закликав спортсменів не приховувати проблеми, відкрито про них говорити. Водночас Володимир Зеленський наголосив, спортсмени відчують покращення вже незабаром. Це не буде, скажімо так, відчуття через велику перерву, щось президент пообіцяв, а відчуття прийшло через 10 років. Ви це відчуєте, це буде дуже швидко. Україна буде гідно підтримувати наших великих спортсменів.